Нові законопроекти про євробляхи зареєстровано у Верховній Раді. У них пропонують не штрафувати за користування автомобілями на іноземній реєстрації волонтерів, які ввезли нерозмитнені автівки для потреб операції Об'єднаних сил. Так само пропонують позбавити необхідності сплачувати мито військових, які отримали такий транспорт. Йдеться про всі легкові транспортні засоби, які були передані для потреб Збройних сил України, Нацгвардії, МВС, СБУ та інших військових формувань до 25 листопада цього року. Крім того, держорганам пропонують дозволити розмитнювати такі євробляхи без будь-яких податків. До того ж, усі конфісковані авто передавати Збройним силам України та іншим підрозділам, які беруть участь в операції Об'єднаних сил.